Леся Українка вишити. Поблискують черешки, в листі зеленець. Черешеньки вавлять очі діточкам маленьким. Дівчаточки, хлоп'яточки під деревцем скачуть. Розтягають рушенята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти. Раді взірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спіль. Чого ж ви так високо виросли на гілля? Ой, того ви так високо виросли на гілля, якщо зросли на зеленку, чи то вже доспіли?